так звана велика російська культура насправді створювалась представниками багатьох націй, зокрема українцями. Але їхні надбання чомусь досі намагаються привласнити собі псевдоімперія. Народжені Україною з Юрієм Горбуновим. Анна Стен. Її вважали однією з найгарніших жінок 30-х років минулого століття. Називали то німецькою, то російською актрисою, а насправді вона була киянкою, що до 15 років розмовляла лише українською. Анна Стен – перша зірка Голлівуду з України. Дитинство та юність Анни оповите легендами, які вона сама і створювала. Але точно відомо про її навчання в Київському державному театральному технікумі і роботу в Київському малому театрі. Головні ролі в радянських фільмах зробили її зіркою німого кіно. Разом з чоловіком вона вирушила на зйомки до Німеччини і більше не повернулась. Радянська влада зробила все для цього. Після головної ролі у фільмі «Вбивство Дмитра Карамазова» Анна Стен набула світової слави і отримала запрошення до Голлівуду, але там її кінодоля не склалася. Піком кар'єри Анни вважається фільм «Шлюбна ніч». Утім, попри приз за режисуру на Венеційському фестивалі, касових зборів фільм не дав. Кар'єра актриси поступово зійшла на нівець, і Анна зайнялась викладанням акторської майстерності та живописом. Анна Стен завжди наголошувала на своєму українському корінні, щиро сумувала за рідною домівкою. І їй таки вдалося повернутися в Україну своїми фільмами. В 2020 році в Одесі на фестивалі «Німі ночі» один сет присвятили саме Анні Стен.